спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім! Слухай, Шево, а ти ніколи не думав, чому літаки літають, потяги їздять, а комп'ютери працюють? Я знаю лише, як працюють футбольні ворота і свисток судді. А уяви, що думали люди, коли з'явилися перші авто, паротяги і телеграф? Вони ж знали менше, ніж ми. Тоді люди просто складали легенди. Ти помітив? Паротяг наче хтось пхав. Помітив? Але хто? Ти будеш покараний за свої погані справи. То не я. Ти влаштовував пожежі, сварки між людьми. Лякав їх і їхню худобу. Підливав їм горілки. Кара тобі буде тяжка. Та я лише трішки башкетував. Цить, капусне. Тепер люди придумали залізну дорогу. Але паротяги їздять погано, ламаються. Тож наступні 100 років катимеш вагони. Від того часу чорт став колійовим. Пхав поїзди під гору, крутив їхні колеса. Але робив це доволі недбало. Та все ж таки свої обов'язки виконував. Діду, а як та залізяка їде під гору? Вона ж така тяжелезна. То певно, чорт її пхає. Одного разу чорт випхав потяг на гірку і ліг відпочивати. Та потяг почав котитися назад. Ой, Шево, там дівчинка на рейках. Дівчинко, тікай. Боже, там дитина. Чортику, ти такий хороший. Дякую, що врятував мене. Отак чорт зробив дуже добру справу. І забув про маскування. Дівчинка його побачила. Чорте, ти вже 50 років як колійовий. Хочу відмінити твоє покарання вже. Бо ти врятував дитину. Я? Та я як паротяги без мене? Вже мої діти і внуки допомагають їм їздити. Та й що я буду робити без колі? Я вже до неї звик. Отак чорт залишився на залізниці, бо відчув себе там корисним. І з того часу з'явилися колійові чорти. Пхнув я паротяг на нікчемних Нікайшеву. Роздавить їх. Чувак, чувак, і все. На жаль, тепер стільки потягів, що на всіх колійових не вистачає. Тому деколи й трапляються аварії. А ви, глядачі, тепер знатимете, хто пхає вагони на підйомі. Бувайте! До наступної легенди!